Ну а учні 3-ї Вінницької школи на потреби бійців АТО назбирали більше 9,5 тисяч гривень. Замість купувати букети на 1 вересня, вони кидали гроші у скриньки, які встановили в кожній класній кімнаті. Зібрані кошти діти планують передати одному із героїв. Кому саме, знає наша Оксана Святенко. Патріотичне 1 вересня не оминуло і 3-ю Вінницьку школу. На лінійці, приурочений до Дня знань, дітлахи у вишиванках тримають в руках жовто-блакитні прапорці та наспівують гімн України, навіть першачки. Це пісня «Гімн України» мене мама навчила. Порівняно з минулими роками, в руках у дітей не так багато квітів. Все тому, що школа підтримала ініціативу благодійного фонду «Подільська громада» «Не купуй букет, а здай гроші на потреби воїнів АТО». Спеціально для збору коштів у всіх 22 класних кімнатах встановили скриньки. Ми оговорили, це було оговорено і на конференції міській, що в кожному класі повинна стояти скринька. Скринька ця повинна бути прозора, і діти повинні бачити і самі порахувати, скільки вони грошей збирають. От вони вчора рахували гроші, сьогодні рахують. Вони хочуть ще продовжити цю акцію, тому що хтось забув, діти є діти. У класі, де навчається 2-й Б, скринька – це прозора папка, прикріплена магнітом до дошки. Невисоко, так, щоб до неї могла дістати малеча. Вчителька Оксана Волинець розповідає, хоч без квітів 1 вересня не обійшлося, та на пропозицію допомогти бійцям АТО батьки охоче відгукнулись. Великі суми то вони намагалися самі кинути, а в основному то дітки підходили і самі відкривали цю скриньку, кидали своїми ручками, з такою гордістю кидали ці кошти. Квіти приносили, але це були домашні квіти. Другокласники хоч і ще зовсім маленькі, та на що підуть гроші, вже усвідомлюють. Якщо треба щось воїнам, якийсь жилет спасательний, автомати, одежду дітям, якщо треба на допомогу, що остаюсь без мами і папи. Для Олексія Міщенка це взагалі болюча тема. Його батько – військовий і зараз на буремному сході. Я дуже хвилююся за мого батька, тому що він у зоні АТО. Йому загрожує небезпека. Рахувати зібрані кошти взялася президентська рада школи. І потім ми будемо записувати. За день з хвостиком у 3-й школі назбирали більше 9,5 тисяч гривень. Куди передадуть гроші, учні вже вирішили. Нещодавно з новин почули про нашого земляка Владислава Кузнєцова. Хлопця, який, рятуючи своїх побратимів від гранати, що потрапила до БТРу, втратив кисть руки. На даний момент ми збираємо йому кошти на протез. Звичайно, ми розуміємо, що кошти, які йому потрібні на протез, це дуже велика сума, але ми надіємося, що ми зберемо хоча б якусь половину від цієї суми і допоможемо йому зробити цей протез. Першовересневі гроші родині Владислава Кузнєцова передадуть найближчим часом. Після цього планують розпочати збір коштів на потреби інших вояків. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».